Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Погодьтеся, в приміщення заходити не хочеться. То сонце, то дощик, тепло, свіже повітря. І така зелень навколо буяє і в садах, і в парках, і на дачних грядках. Ви знаєте, я дивуюся, коли бачу, як багато зараз купляють капусти, помідорів, огірків. Ну все це ще не те, все це ще, напевне, що з теплиць. Зараз потрібно використовувати момент і вживати в своєму раціоні, мати обов'язково зелені овочі, салати різнокольорові і різні за смаком. Руколи такі популярні зараз, такі дорогі в ресторанах, такі салати з гірчинкою, які, виявляються, надзвичайно корисні для організму. Треба зараз використовувати цей момент і підсівати вже нові, щоб все літо ця зелень була на вашому столі. Ну, ви погодьтеся, що це надзвичайно важливо і це надзвичайно корисно. І якщо ви не вірите мені, то, напевно, прислухаєтесь до порад відомої не тільки на Україні Наталії Земної. Неповноцінним буде ваше харчування навесні, якщо ви не використаєте таку рослину, як шпинат. Ось він такий зелений. В ньому дуже багато вітамінів, але ще багато мікроелементів. До салату шпинат потрібно вживати свіжим, у такому вигляді. Бо якщо його зварити, то він багато втрачає. Хоча тепер дають у багатьох ресторанах, особливо за рубежем, дають салати із шпінату в гарячому вигляді. Він також смачний дуже і корисний шпінат. Отже, не цурайтесь шпінату, він вам також допоможе організм захистити від багатьох захворювань, тому що і нормалізується або підсилиться ваш імунітет. Додасться стільки мікроелементів, мінералів, які потрібні для нормальної життєдіяльності організму, для його здоров'я. Беремо, додаємо до овочів редиску, якщо вже вона виросла, а вона виросла, молода, соковита, хрумтлива. Але, на жаль, господині не дбають про те, щоб салат був більше вітамінізований, щоб вітамінів потрапляло до салату більше. А вітамінів більше не в самому корнеплоді, а у листочках редиски. У листочках, отже, молоді листочки завжди йдуть до салату. Ніколи не викиньте молодих листочків редиски, пам'ятаючи про те, що вони знадобляться вам. І не лише для того, щоб забрати з них вітаміни і мікроелементи, а ще їх можна висушити. І потім, якщо десь на шкірі ніг чи на руках з'явились мікозні ураження, грибки роз'їдають шкіру, вона волога, вона ніби гниє, пліснявіє, і ой, як неприємно, і болить, пече, то тоді ви берете висушені листочки, подрібнюєте, на порох перетираєте і присипаєте ті уражені місця шкіри. І тоді виліковує, редиска виліковує вам мікозні ураження. Але я, мабуть, хотіла дуже додати до салатів ще той салат, майський салат. Салат травневий, або він просто називається латук. Його просто називають салат. Ось оцей салат. Я його дуже люблю. Я його дуже люблю і раджу всім мамам, якщо у дитини поганий апетит, дитина їсти не хоче, то не давати вранці банан. Бо якщо дитині дасте банан, а потім дитинка зап'є водичкою чи чайком, то цілий день їсти не хочеться. До речі, це всі ті, хто хоче схуднути і не хоче, щоб зменшити апетит, скористайтесь
З'їжте банан, напийтеся води, цілий день їсти не будете хотіти. А для того, щоб був апетит нормальний, їжа засвоювалась, то треба вживати листочок цього салату. Дайте дитині пожувати або приготуйте із цього салату смачнісінький салат. І дайте дитині, дитині апетит буде гарний. І працюватимуть всі органи травлення. І, мабуть, ви забули про те, що цей салат дуже добре заспокоює нервову систему. Якщо ви не можете заснути, а погано ви спите тоді, коли понижено працює щитовидна залоза, довго не заснули, а потім заснули, прокинулися 2-3 години, і далі кажуть, хоч очі виколи. Ніяк вони не стулюються і спати не хочеться. То для того треба з вечора взяти отаких 2 листочки, можна 3. Одним словом, взяти так, щоб подрібно на них їх вийшло, таких 3 листочки. Ну це великі листочки. Взяти такі листочки, подрібнити, щоб була столова ложка з горою подрібненого цього листя. Залити склянкою окропу, настояти, а потім додати трошки меду, щоб той настій був ще й солодкий, запашним і смачним. І випити ковтками ввечері перед сном. Засните і будете такі кольорові сни бачити. І так вам буде легко дихатись, і буде нормально працювати серце. І щитовидна залоза відпустить те, що вона тримала, що вона не давала вам заснути. Будете спати нормально. Як бачите, салат латук потрібен нам. І не лише у травні, коли його називають травневим, майським, а й впродовж усього літа. Отже, і висаджуйте, сійте салат для того, щоб його сіяти можна не лише рано навесні. Він росте і дуже добре плодоносить, бо ж дає листя нам. І таким чином ваші салати завжди будуть свіжі, смачні, корисні, лікуватимуть всю травневу систему та ще й заспокоюватимуть нерви ваші. Наталя Петрівна, я хочу спитати про такі новомодні салати тепер. Руколи, вони є і різноманітні, вони гіркуваті на смак, навіть можна сказати перчені трішечки. Як ви ставитеся і чи вони корисні? Звичайно, корисні, але ви знаєте, коли їх привозять, коли руколу привозять із іншої країни, і вона до нас приходить таким шляхом, то, вибачте, вона дуже багато втрачає. А окрім того, вона росте не на нашій землі. Руколу треба висіювати у нас, вирощувати її і споживати, звичайно. Але, ви знаєте, такий же, за таким характером і таким смаком у нас росте ще дуже смачний крес-салат. І він дуже добре діє на шлунок, на печінку, лікує і профілактично допомагає підшлунковій залозі працювати, щоб не було цукрового діабету. І також він трошки, знаєте, такий гірчичний. Він такий приємний на смак. У нього, правда, своєрідний такий є запах. Але ж дуже добре, якщо ми вживаємо крес-салат. Салати не треба підкислювати оцтом, тобто уксус не треба додавати до салатів. Тому що ми знищуємо вітаміни, ми знищуємо майже все у рослинах, у тих, що ми подаємо свіжий салат, а потім побризкали його оцтом і все знищили. Можна щавлем? Правильно. Треба брати щавлик молодий і додавати до салатів. Можна навіть, іноді ми беремо листочки барбариса, додаємо, щавель додаємо туди, підкислюємо. І таким чином салат наш оздоровлюється, підсилюється. Підсилюються ще і всі ті рослини, які потрапили до салату. Знаєте, я про щавель писала так, що щавель зелений, кислий, вітаміни в собі містить. Дітям писала, хто з ним борщик споживає, зелений борщ навесні, на животик не страждає. Тому що салат дуже добре нормалізує шлунок, для печінки дуже добре. І потім він не настільки шкідливий, як оцет. І іноді кажуть, а у мене подагра, щавлю їсти не можна. Але якщо щавель такий молодий, то він не цупкий,
то в ньому ще мало щавелевої кислоти, і його можна вживати всім, абсолютно всім, і малим дітям, і людям старшого віку. Ще до салатів ми додаємо навесні, згадуючи про те, що треба нам подумати про щитовидну залозу, аби вона працювала нормально, і не додавати штучного йоду, не пити йодовану воду, йодомарини, йодований хліб, йодоване молоко. То ми знаємо, що в бурякові, в одному бурячкові є денна норма йоду для роботи, для функції щитовидної залози. Але коли ще той буде корнеплід? Він такий тоненький, бачите, але він вже готується віддавати нам свою силу і робити український борщ червоним-червоним. А тепер у нас є ботвина. Ну, кажуть, що ботвину дають поросятам. Але я вам скажу, у ботвині набагато більше вітамінів, ніж у самому корнеплоді. І йоду також достатня кількість, тож ви ж бачите, яке стебло, правда? Воно ж не біле, воно не бліде, не зелене, а воно червоне, вказує на те, що тут міститься йод. І ось листочки буряка ми додаємо до салату. Хочу сказати, ще нагадати про те, що в нас є ревінь. І він також кисленький, і також соком ревеня можна підкислювати салати, ну і можна робити напої. Я думаю, що про напої ми з вами поговоримо, як їх готувати. Але ж ревінь також може надходити до салатів. Можна ще, якщо у людини хворе серце, якщо у людини хворі очі, катаракта. Колись була травма голови або очей, і виникла катаракта. І що ж додати до салату для того, щоб оздоровити очі, для того, щоб почистити кришталик? Ми до салату додаємо до такого, додаємо зірочник. Назва красива, назва така, знаєте, вона розповідає про все. Ми даємо зірочник, тобто мокрець, який росте в городі. Він завжди зелений і завжди стільки його багато, що всі господині ображаються на нього. Тільки випалила, тільки викинула, а він знову зелений і знову цвіте. А тому що мокрець два-три тижні, він встигає вирости, відцвісти, викинути своє насіння, і вже росте молодий мокрець, молодий зірочник. Його додають до салату. В день треба з'їсти його 2 столових ложки. Для тих, у кого стенокардія, для тих, у кого катаракта, і для тих, у кого остеохондроз. Додаємо столову ложку, 2 рази на день можна по столовій ложці додати мокрець. Його також можна заварювати. І поспішати треба впродовж літа від весни до осені споживати мокрець для того, щоб повністю вилікувати катаракту. Чому поспішати? Тому що висушити його не можна. Якщо він висихає, його всі цілющі речовини нейтралізуються. Він зникає. Отже, на зиму його треба або посадити на підвіконні, або ж його треба покласти в холодильник для того, щоб потім далі користуватися. Можна законсервувати. Із мокрицю можна вичавлювати сік, закрапувати очі, коли катаракта. З мокрицю можна вичавлювати сік і вживати по чайній ложці соку, або ж додавати до салатів, або відварювати. Столова ложка на склянку окропу і по чверті склянки, якщо ми хочемо лікувати катаракту. Можна, правда, робити компреси. Я думаю, що ми нашим глядачам розповімо обов'язково окремо, як лікувати катаракту. Ось саме бачите, ось таке розмаїття зелені, трав, овочів, корнеплодів, листочків із усіх тих корнеплодів, навіть із моркви можна брати листя. Воно ніколи не використовується. В жодній книжці я не читала, що треба взяти листочки моркви і додати до салату. Але ж листочки моркви лікують дітородні органи, лікують фіброміому матки, навіть з кровотечами. Але ж салат не був би повноцінним, якби не поклали ми туди петрушку. Петрушку завжди ми шукаємо тоді, коли є набряки. Коли з'явилися набряки, мішки під очима, коли набрякають наші ноги. Ми бігаємо і шукаємо, де ж та петрушка, щоб вона врятувала. Так, ось такий невеличкий пучечок петрушки, зовсім невеличкий, щоб вийшла
подрібненої добре петрушки столова ложка. На склянку можна води. Але якщо є набряки, якщо є асцити, а причини серйозні бувають багато. І хворі нирки, і хвора печінка, і хворе серце. Петрушка допоможе вам усунути набряки ниркового серцевого походження. Але краще заварити у склянці молока. Столова ложка петрушки на склянку молока. І набряки вже за тиждень можуть щезнути. Ось так допоможе петрушка. Але петрушка, вона виводить воду і вона лікує більше набряки і більше лікує, покращує роботу нирок. А якщо там є камінці, то тоді треба шукати селеру. Селера виводить все каміння, ну і допомагає розчинити те каміння, вивести його із організму, із нирок. А я хочу вам признатись, смачнішого салату я не їла від салату із спориша. Спориш. Молодий зелений спориш. Допоки ще він не зацвів, йдете і дивитесь. Правда, спориш, він називається топтун трава ще, він росте на доріжках і розноситься завдяки тому, що люди ходять по ньому. Він дуже любить, коли по ньому топчуться, значить його розмножують. Так ось такий спориш. Я б хотіла, щоб ви придивились до нього. І з молодого споришу приготували салат. Додали цибульки, додали листочків бурячка, листочків редиски, додали, можна додати капусточки, можна також додати огірочка, якщо він є, або листочків огіркової трави. Салат смачнючий, і ви вже особливо ті, у кого хворі ноги, важкі, суглоби збільшились, пече підошву, шпора у п'яті, і ви не знаєте, що робити. До тих ліків, які ви робите для лікування подагри, а це дві частини листочків смородини чорної, дві частини листочків суниці лісової або городньої, і одна частина споришу. Чайна ложка на склянку окропу, і виганяйте ті подагричні солі, уратні солі, скидайте капкан із своїх ніг. А якщо ви додасте або зробите салат із споришу, ви ніколи не забудете того смаку. Так, як і я до цього часу не забула, що із споришу салат найсмачніший, який тільки є у природі. Скуштуйте, спробуйте. Я думаю, що ви подякуєте за такий рецепт, доступний, безкоштовний і корисний. Ми часто говоримо про вітаміни і кажемо, ой, а вітаміноз, гіповітаміноз, треба вітаміни. Так, вітаміни потрібні, бо це, знаєте, той транспорт, який дає всі поживні речовини до кожної клітини, доносить. От сіли якісь там мікроелементи, біологічно активні речовини або ваші ліки, сіли вони на вітаміни і до клітини. А вітамінчик стук-стук-стук. У мембрану, мембрана відкривається і клітина отримує все те, що їй треба. А людський же організм складається із клітин, ось саме так. Якщо клітини всі здорові, то і людина здорова, організм здоровий і всі органи здорові. Тож ми, бачите, додаємо всі до овочів, фруктів, додаємо ще також і дикорослі рослини. На цьому наша передача закінчена. Я думаю, що ви прислухаєтесь до порад цієї відомої цілительниці. І ви будете використовувати в вашому меню зелені овочі, будете використовувати отакі салати, які очистять ваш організм, які дадуть вам можливість схуднути, мати прекрасний колір обличчя. Ну а в наступних наших передачах ви дізнаєтесь, до речі, про те, як власноруч можна створити на такі чаї трав'яні, як їх заготовити правильно.
дивіться передачі регулярно, і ви багато чого ще дізнаєтесь. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.